Усім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі, і це чергове відео про Мерлін Монро. Максимально містична, мертві жінки Мерлін Монро. Чому Мерлін Монро були жінки, чому я так кажу, як це все між собою можна поєднати. Що я кажу, чому я сижу тут в перукі перед вами і із умним виглядом, як оці всі блогери, мільйонники, щось тут вам буду втюхувати. Це була цікава історія, ви підписуйтесь на мене, ставте лайки і давайте починати. Є такі плітки в інтернеті про те, що у Мерлін є енергія людини, яка затягує. І що коли людина сильно живе її життям. Є таке навіть прокляття, прокляття Мерлін Монро. Я чула цю історію, що у Меган Фокс один час на руці була татуювання Мерлін Монро. До речі, пам'ятаю, також якось про це розповідала. І що вона сказала, що спочатку вона була захоплена акторкою, Меган Фокс була захоплена Мерлін Монро, так? А потім, коли вона відчула, що все ж таки від неї йде якась така темна, важка енергія, то вона вирішила покінчити з татуїровкою і покінчити з тим, що вона там її любе, обожнює і хоче бути на неї схожою. Дивіться, є такий момент, я про це розповідала, знімала відео про прокляття Мерлін Монро, жінки, які померли при невідомих обставинах, але в цьому відео я хочу вам розповісти більше про її оточення жінок, які, з якими вона спілкувалась. Тому що коли, наприклад, в неї була матір, матір її пережила. До речі, мене книжка Берта Стерна «Last Thing» в мене є на каналі. Відчиняю, дивлюсь на неї і так далі. Завжди хотіла, щоб в її житті була жінка, яка буде її кохати, любити, не знаю, оберігати і так далі. І яка є проблема? Я не знаю, наскільки це правда, я не знаю, наскільки в це можна вірити, але всі жінки, які дуже переймались, які дуже проживали її життя, які приміряли на себе образ, так, ми не плутаємо зараз з Мадонною, так, яка це робила більш для комерції, так, а які більш це робили по добротє душевно, як то кажуть, вплинуло негативно. Хочу вам розповісти про її оточення жінок, про жінок, з якими вона спілкувалась, і про те, як вони померли. І що саме шокуюче, що ці жінки померли одразу після того, як померла сама Монро. Тобто вони не змогли пережити, чи не змогли прийняти її смерть, що вона пішла, те, що її немає. Ви розумієте, коли померла Мерлін Монро, вона дуже притягує, її немає серед живих, і хочеться на неї дивитись. Елтон Джон написав про неї пісню «Candle in the Wind». Енді Ворхол зробив ці знамениті портрети, так, який дуже її обожнював. Люди її пізнають. І коли людина починає її імітувати, бути нею, приймати її образ на себе, це дуже велика проблема для самої людини. Тому що вона хоче, не знаю, Кім Кардашян, після того, як вона одягла її сукні, ще з нею все ок, але все ж таки, подивимося, як там буде далі. Почнемо з Наташі Лайтес. Наташа Лайтес – це була консультант по акторській грі Мерлін Монро. Ще Норма Джин, так? Багато пліток ходить про їх стосунки, як саме вони спілкувалися, але сама Норма Джин жила з Наташою декілька років, вони дуже добре спілкувалися і, звісно, так казали про те, що в них були стосунки, що вони кохали одна одну. Навіть не так, що Монро її виконує, це все ж таки плітки, але я підкреслюю, це плітки. Що Монро її використовувала, а Наташа її дуже любила. Ось вони познайомились, і, наприклад, Наташа працювала на Columbia Pictures, то вона помітила, відчула цю енергію, яка її затягувала, відчула цю енергію, яка її приваблювала. Почала жити нею, розумієте, прямо жити. І вони спілкувались дуже довгий час. Все ж таки, в них були такі відносини, дощо вони були більше, ніж подруги, це факт. І вона їй допомагала. У Мерлін Монро є такий момент, що вона використовувала людей, потім, коли вони вже були їй не потрібні, вона їх більше з ними не спілкувалася. І так, в 55-му році вони перестали спілкуватись. Все, вони зупинили своє спілкування. Наташа хотіла, щоб Мерлін зіграла в фільмі,
бачила себе в інших ролях, і через це вони посварились. І, здається, якось так посварились, що навіть тоді, коли Наташу звільнили в 58-му році, Мерелін не хотіла їй допомагати. Вона просила допомоги у неї, Наташа Мерелін, але та не хотіла їй допомагати. І що саме таке жахливе, це те, що вона пережила Монро, ну, десь плюс-мінус на півроку. Тобто вона померла травень 1963 рік. До речі, Кеннеді вбили в листопаді 63-го року також. Вона не змогла це пережити. Йдемо далі. А наступне це у нас Пола Страсберг. Пола Страсберг це також консультантка по акторській грі для Мерлін Монро, допомагала їй грати правильно по Станіславському. І до Наташі, і до Поли, як до матері, але з Наташою там було, ну, по-інше. Пола була акторкою, потім її додали в чорний список акторів, через те, що вона наче співпрацювала з компартією. Жах. Почала зі своїм чоловіком Лі Страсбергом викладати таким акторам, як Марлон Брандо, Мерлін Монро. У них була своя акторська школа, так, де вони із, до кінця і зруйнували психіку Мерлін Монро, тому що вони хотіли, щоб вона не грала, а відчувала емоції. А для людини, у якої депресія, постійно відчувати щось, це не дуже добре. Так? Так. І що саме цікаве, це те, що Пола, вона також була дуже захоплена Мерелін. У випадку Наташі і випадку Поли, вони були настільки жили її життям, це була тінь Мерелін Монро. На Полу так і казали, тінь Мерелін. Вона завжди за нею ходила. Все, що знімалось, все, що робилось на знімальному майданчику, все вона, в неї була зарплатня, до речі, їй платили 20-те століття Фокс також зарплатню за те, щоб вона слідкувала, за те, щоб вона контролювала Мерелін. Вона падала на коліна перед нею і казала їй, ти легендарна, ти велична, ти сама краща, ти талановита. Для Мерелін, яка живе, жила в такому світі, де завжди робила акцент на тому, що, ну, вона така дурненька, нічого такого цікавого. І тут перед нею падає жінка, каже їй, ти легендарна. Їй це подобалось, так, про цей момент. І коли померла Мерелін, їй це також було дуже важко пережити. І через 3 роки вона померла від раку. До речі, Наташа також померла від раку. Тобто Мерелін вмерла, потім Наташа через півроку, потім потім Пола через 3 роки, і йдемо далі. Далі я вже про це розповідала. Джейн Менсфілд. Джейн Менсфілд, вона також була одержима Мерелін Монро. Дивіться, навіть я скажу так, йдемо далі. Джейн Менсфілд і Анна Ніколь. Абсолютно дві різні жінки з різних часів. Але і одна, і друга були одержимі нормою Джин. Розумієте? А можете зараз сказати, Бажана, так ти ж також одержима. Але, слухайте, я не бачу на собі ніяких цих білих, так, якихось от таких от, ну, цих, як, перук, макіяжі, червоних губ, білої шкіри, худощаве тіло. Ви ж не бачите цього, я цього не бачу. Сидить просто чернява волосся Бажена. Так що в мене немає такого. Я використовую саме цю енергію, так, як, ну, як то кажуть, во благо. Я не використовую її для того, щоб бути на неї схожа. Я не хочу бути схожою ні на кого. Мені дуже подобається так. Уявіть, навіть на Лану Дель Рей не хочу бути схожа. Тому що плітки плітками, а факти є факти. Ось, наприклад, Джейн прожила всього 34 роки. Анна Ніколь прожила 39 років. Це кожен її образ, це кожен її вихід. Це навіть імітація її в поведінці. В себе переносиш її стан. Цієї людини. І коли ти переносиш стан саме цей важкий, яким вона володіла, який в неї в житті був, як їй було складно, які це були складні депресії, то ти береш і проблеми, розумієте? Є, типа, можна просто послухати, а можна зробити пластичні операції, розумієте? Можна зробити зачіску, можна імітувати. Ти хочеш приблизно бути схожою на цю людину, яка прожила дуже складне життя. І Джейн Менсфілд, ми знаємо, що в 67-му році вона розбилась в автокатастрофі.
там історія. У мене на каналі відео про Джейн Менсфілд багато. Дивіться, я дуже гарна документалістка, до речі. Анна Ніколь померла від. Ну, вона померла так, як і її богиня, від передозу препаратів, антидепресантів, антибіотиків, снодійних. Ну, далі, далі, далі. Також в мене про Анну Ніколь є відео. Так що в її житті були жінки, які дуже до неї прикипали, які тягнули все, що і хороше, і погане в своє життя. Але мені здається, ну, як я, наприклад. Я не хочу сказати, що я там прям така погана людина, що я так роблю, але все ж таки я використовую її як, ну, для себе, так, як ікону того, що як потрібно робити, як не потрібно робити, розумієте? Тому що Мерелін, вона прожила таке життя, що вона себе віддавала. Вона віддавала, віддавала, віддавала. А коли вона вже помирала, то вона помирала в такому стані, що вона не могла бути вже собою. Тому що я навіть дивіться всі мої, у мене є плейлист про Мерлін Монро. Вона що робила? Вона вже останні свої фільми, це були постійні якісь передозування, це був якийсь жахливий стан. Ну, коротше, ці люди, які проживали її життя, які дуже були задіяні там, вони помирали. Так, чого не можна сказати про її чоловіків, які прожили, кожен із її чоловіків пережив Мерелін, ну, на 50 років, на 40 років. Матір її пережила на 30 років, батько її пережив. Тобто люди, яким вона була побоку, так, такі, типу, далі жили. А оці жінки, які її любили, які були її тінню, які не могли бути без неї, ось вони саме страждали більш за все. І я ось, до речі, її оцей Тоні Хайт, якщо правильно пам'ятаю, так, тому що я ж не все можу пам'ятати в голові, він, це її коханець, він, до речі, також помер від раку, і він також був в її житті і зробив для неї все. Так що, коли ви приміряєте на себе образ Мерелін Монро, ви повинні розуміти, що ви на себе берете. Просто образ, там, звичайно, там самої відомої жінки на планеті, чи все ж таки ви ще щось берете, так? Тому що я для себе відчуваю, що я вивчаю її життя. Мені подобається вона як людина. А мені подобається і вона як та, хто була першою. Що ви думаєте про це? Пишіть коментарі, якщо хочете більше відео про Мерелін Монро, чи, наприклад, зняти відео про те, це не сьогодні. В яких ролях вона повинна була зіграти, але не зіграла. Дякую вам усім за перегляд і до нових зустрічей. До побачення.